Британський прем'єр представив остаточні умови виходу України із ЄС. Тепер слово за Брюсселем. Що пропонує Лондон і чому виступ Бориса Джонсона перетворився на бенефіс? Розповість Світлана Чернецька. Він виходить, наче суперзірка, під вигуки та оплески публіки. Це з'їзд консервативної партії, тож не дивно, що делегати так радо зустрічають свого лідера. Промова Бориса Джонсона, як завжди, емоційна та наповнена метафорами. Вже з перших хвилин добряче дісталося парламенту. Якби наш парламент був ноутбуком, екран показував би сектор Переречені на колісі Фортуни. Якби парламент був школою, його б закрили після перевірки. Якби парламент був реаліті-шоу, нас би всіх вже вигнали з острова. Але принаймні для розради ми б побачили, як спікер їсть яєчко кенгуру. Раз у раз виступ прем'єра переривають сміх та оплески. Серед присутніх у залі і коханка прем'єра Кері Сімонс. Це її перший офіційний вихід на публіку. І сидить вона поруч із батьком Джонсона. А ось брата і сестри прем'єра не видно. Вони у таборі противників Брекзиту і відкрито не погоджуються із стратегією родича. Я знаю, що є ті, хто пильно стежить за розбіжностями щодо Брекзиту у моєї сім'ї. Знаєте, що я весь цей час тримав козир у рукаві. Моя мати голосувала за вихід з ЄС. З десяток разів з його уст прозвучала фраза «давайте доведемо Брекзит до кінця». Втім, безпосередньо про умови розлучення прем'єр говорив не надто багато. Зрозуміло одне, Лондон підготував кінцеву пропозицію для Брюсселя. Ми пропонуємо конструктивні та розсудливі пропозиції. Це компроміс для обох сторін. І я сподіваюся, що наші друзі це зрозуміють. Адже якщо ми не досягнемо угоди, то альтернатива, без сумніву, вихід без угоди. Але це не той результат, якого ми прагнемо. Тепер слово за Брюсселем. Команди переговірників з обох боків вже проводять активні перемовини. Адже часу до дня Брекзиту залишається все менше. А британський прем'єр обіцяє вивести країну з ЄС 31 жовтня без жодних «але». Втім, навіть якщо Брюссель пристане на умови Лондона, прем'єра чекатиме іще одне випробування. Адже угоду з Брекзиту має затвердити британський парламент. А там у Джонсона більшості вже немає. Та й в опозиції чимало тих, хто взагалі не хоче розлучення з Європою. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».